Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію коротких відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, чергова задача, черговий інструмент. Сьогодні розглянемо ситуацію, коли нам потрібно видалити якийсь об'єкт зображення. Це може бути згенероване зображення або звичайна фотографія. Ми будемо це робити за допомогою інструмента Erase редактора Canvas Editor сервіса Leonardo.ai. Завантажуємо зображення, з яким будемо працювати. Я хочу видалити з цього зображення ось цю білу будівлю. Переміщую рамку генерації так, щоб вона охоплювала область, що мене цікавить. Далі вмикаю інструмент Erase. І видаляю зайве. Розмір цієї віртуальної гумки налаштовується нагорі. Після того, як ми все це зробили, перемикаємо режим роботи редактора на InPaint OutPaint. Після цього ми маємо налаштувати параметр InPaint Strength. Коли ми щось видаляємо, то значення цього параметра встановлюємо близьким до одиниці. Зазвичай в інтервалі 0,9-1. Ну, скажімо, візьмемо десь ось так. Далі ми маємо написати prompt, тобто те, що ми хочемо тут бачити. Ну, скеля, гори, rock mountain. І натискаємо generate. Дивимось результати. Ну, це щось дивне. Як на мене, це непогано. І це непогано. Скажімо ось так. Натискаємо Accept. Будівлю прибрали так, ніби її ніколи не було. Далі зберігаємо результат. Порівняємо результат. Ось що було. Що ми отримали? Було. Я продемонстрував лише один з можливих способів отримати подібний результат. Якщо ви знаєте більш ефективні способи, будь ласка, пишіть в коментарях. Експериментуйте, хай щастить, до нових зустрічей!